греко-римська боротьба у Тячеві активно розвивається. Традиції цього виду спорту продовжують спортсмени, які повертаються у рідне місто після завершення професійної кар'єри, щоб навчати дітей та молодь. Професіональний борець Євген М'ягкий після закінчення Київського інституту фізкультури повернувся у Тячів, щоб навчати дітей греко-римської боротьби. У 2017 році заснував борцівський клуб «Тячівські вовки». Вирішив, що буду займатися вихованням дітей, вихованням молоді. Повернувся додому в Тячів з Києва і от з такими, скажімо так, з бажаннями, з такими цілями, щоб більше було здорових дітей у нас в країні. Чим більше будуть тренуватися у нас в залі, тим менше дітей буде на вулиці. Ну, значить, здоровіше буде наша і нація, і наша країна. Карантинні обмеження змусили надовго призупинити тренування юних борців. До карантину у клубі займалось близько 80 вихованців з Тячева. Також відділення функціонували у Тересві, Руському полі, Вільхівцях. Тренування відвідували близько 300 дітей семирічного, а іноді навіть п'ятирічного віку. Після вимушеної перерви спортсмени поступово повертаються до зали та надолужують пропущене. Регулярні тренування приносять високі результати. Нещодавно повернулись з чемпіонату області серед вікової групи. Це кадети, вони так називаються. Це дітки 2003-2004 років народження. Це школьники 10-11 клас. І наша команда Тячівського району стала переможцями. Зараз тячівські вовки готуються до чемпіонату України, який пройде 2-5 вересня у Харкові. Вихованці клубу розповідають, не уявляють життя без улюбленого виду спорту. Виступаю завжди на змаганнях, борюся, люблю це. Спорт, він вже у крові, він вже зі мною все життя. Вихованець клубу Василь Думнич, села Добрянське, з братом Олександром відвідують тренування вже 8 років. Всі ці змагання, збори наші, які ми проводимо, самі тренування, вони додають нам сил і фізично, і морально підготовляють нас до самого життя. Сам наш тренер, ну, дуже чудовий. Добились щось вже. І будемо добиватись далі. Завдяки боротьбі побачили почти майже всю Україну, взагалі всю, побували і за кордоном. Борці молодшого віку вже багато чого навчилися на тренуваннях. Я люблю тренуватись, качати мозлю, качатись. Прийоми мене понавчували на змаганнях перші міста, треті міста і одне друге. Мене тепер навіть і пальцем не тронують. Крім занять у залі, вихованці клубу проводять разом дозвілля. Організовуємо походи в кіно. Нещодавно були в Одесі на такому учбовому зборі, займалися там з дітками, суміщали, скажімо так, і відпочинок, і тренування. Нещодавно разом з батьками та тренерами вовки підкорили найвищу вершину Карпат-Гуверлу. Батьки юних спортсменів кажуть, заняття греко-римською боротьбою позитивно впливають на дітей. Більше, ніж задоволена. Став більш зібраний, більш самостійний. У нас тренери, не тренери, а можна сказати, другі мами, бо переживають, люблять і охороняють наших діток всіх. Виховують у них мужність, силу, режим, любов до спорту. Тячівські вовки знають, греко-римська боротьба – це один з найкращих видів спорту, бо він загартовує характер, привчає до дисципліни, виховує лідерські якості.